8 години ви дивитесь новини на телеканалі ЮА Черкаси. Мене звати Юлія Неривкова. Доброго ранку. Заслухати свідків та розпочати розгляд письмових матеріалів сьогодні о 10 годині має Соснівський райсуд Черкас у справі неналежного виконання обов'язків лікарями Черкаського пологового будинку «Центр матері та дитини». У закладі 26 травня 2017 року народжувала черкащанка Світлана Вовко-Портнова, нині Вовкогон. Жінка наполягала на проведенні кесаревого розтину. З її слів, провести операцію лікарі відмовилися через нестачу кисню, дитина набула інвалідності. У суді працюватиме наша кореспондентка Ольга Гуржій. Про результати засідання дивіться у випуску новин о 13 годині. Черкасці просять відремонтувати ігрові павільйони на території Черкаського дитячого садочку номер 61. Зі слів завідувачки установи Наталії Горохівської, споруди не ремонтували 4 роки. Для цих потреб не було фінансування з департаменту освіти міста. Коли почнуться ремонтні роботи у дошкільному навчальному закладі, дізнавалася Дар'я Шевченко. Саме тут вже балка, як ми бачимо, вона розсипається повністю. Ось ця штукатурка, вона сипеться. Батько вихованця садочку В'ячеслав Дзюблик демонструє нинішній стан павільйонів. Чоловік розповідає, 2 роки тому привів до дошкільного закладу свого сина Давида. Тоді завідувачка установи повідомила йому, що павільйони відремонтують найближчим часом. Чому він не відбувається, ми не розуміємо. Усе літо було сонце, наші діти не могли їми користуватися. Зараз прийде осінь. Де їм ховатися, де їм гратися? Саме я, коли йшов забрати свого сина, вони гуляли на цій площадці. Я розумію, що воспитательки дуже важко там зо всіми досидити, і діти як-не-як забігають під ці павільйони. Якщо ви побачите цей стан, вони розвалюються. Я просто переживаю за свою дитину. Черкащанка Анна Зоріна – мати 3-річної Олександри. Дівчинка відвідує цей дитсадок 1 рік. Зі слів мами дівчинки, павільйони перебувають в аварійному стані. Я просто боюся, що в один момент може просто хоч дитина бігти і це все завалиться, за те, що ти не знаєш. Одна доля секунди вирішує все. Тобто десь впадає якась кирпичина, шифер або ще щось. Або не дай Бог дощ, буває таке, вітер подує сильний. Жінка розповідає, як бачить реставрацію гральних павільйонів. Саме оптимальний варіант – це якщо знесуть просто ці постройки, можливо, зроблять якісь невеличкі бесідки, в яких зможуть поміщатися діти. Зі слів завідувачки дитсадка номер 61 Наталії Горохівської, доступ до споруд обмежили стрічкою. Також вихователі слідкують за безпекою дітей, пояснює завідувачка. В сезоні, коли йдуть дощі, діти не можуть перебувати на вулиці, навіть коли він маленький, тому що вони саме предназначені для того, щоб діти заховалися. Також під палючим сонцем, то діти, вихователь вже коригує свою роботу саме таким чином, щоб не завадити шкоди життю і здоров'ю дітей. Всього у закладі 125 вихованців та 30 працівників, додає Наталія Горохівська. Жінка пояснює, чому павільйони нині без ремонту. Це, я думаю, питання не до мене, тому що всі відповідні документи в нас є. Акти про заборону використання за прямим призначенням також у нас є. І ми саме відштовхуємося від цього. Зі слів директора департаменту освіти та гуманітарної політики Сергія Воронова, на ремонт павільйонів 61-го садка з бюджету міста на початку року спрямували 500 тисяч гривень. У кінці вересня підрядник розпочне роботи у закладі дошкільної освіти, додає очільник департаменту. Бюджет розписаний по місяцям, і кошти ці є в бюджеті, проте вони розписані на вересень-жовтень місяць, і відповідно лише зараз була замовлена проєктна документація. Я сподіваюся, що найближчим часом ми все ж таки зробимо ці павільйони для того, щоб діти змогли перебувати в безпечних, сучасних, нормальних умовах. Коли ми вже розуміємо, що якась справа не чиста, що гроші є, закладені, але ніхто не переймається цим питанням, як іншими питаннями в нашому місті, які чомусь пріоритетніше, наприклад, та ж долина Троянд, де ці дорожки, кажуть нам депутати, що дуже, мами переймаються, бо вони там гуляють. То мами переймаються оцим, де їхні діти практично більшість тижня знаходяться. Дар'я Шевченко, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси. На цьому поки що все. Дякуємо за увагу. Наступний випуск новин дивіться о 8:30.